Я вітаю цей крок, що сьогодні великою кількістю голосів було підтримане звернення до парламентів, до міжнародних організацій щодо осуду і юридичної відповідальності за депортацію українських дітей. Власне, це є наступний, так би мовити, крок в ланцюгу тривалих дій щодо осуду цього явища, тому що нещодавно парламентська асамблея Ради Європи розглянула питання на одному із профільних комітетів, питання на комітеті з міграції і біженців, розглянула це питання і встановила параметри цього явища негативного і закликала міжнародні інституції до покарання Путіна і його режиму. І наступним кроком, як ми знаємо, що були оголошені власне і Путіну, і Біловій, були оголошені те, що їх викликають до кримінального суду, і вони будуть притягнуті до відповідальності. Тому ця заява, яку ми сьогодні проголосували, вона є логічною, послідовною і зрозумілою. Але я хочу наголосити, щоб ми в цьому процесі не забували про такі важливі явища, що насправді є депортація українських дітей, яка триває уже впродовж певного часу. Хтось називає, що це за час від 2014 року, а я би говорила про те, що, власне, питання визиску і переслідування українських дітей – це значно триваліше, і він цей процес, власне, вкорінений ще в 20 століття. Я розглядаю це явище як елемент геноциду щодо українців і українського народу. Я розглядаю це явище як елемент великої політики Путіна щодо знищення України. Тобто в своєму маніакальному бажанні знищити Україну Путін іде на те, щоб вивозити дітей, щоб нищити українські міста, нищити цивільне населення, яке би не могло відтворитися, відновити себе в інших поколіннях. Тому це дуже серйозне питання, це вкрай важливе питання. І потрібно, безперечно, бути послідовним не в тому, щоб лише інформаційно звертати на це увагу, не тільки визначати, що це за явище, але притягнути Путіна і його режим до відповідальності за злочин геноциду.